общий верхний свет. И, например, для того, чтобы не беспокоить соседа, можно включать подсветку зеркала. В общем, такого освещения на самом деле достаточно вечером, если вам нужно просто умыть лицо. Декілька режимів освітлення, особистий простір, розетки поруч із ліжком, сучасні меблі. В одужанні дитини свою роль грають навіть стіни. Цю тезу на перший план винесла дизайнерка нової палати у дитячій лікарні номер 1 Дар'я Провіс. На меті вона мала не просто зробити ремонт у приміщенні, а повністю змінити лікарняну систему так, щоб комфорт малого пацієнта був на першому місці. Идея заключается в том, чтобы через методы дизайна улучшить состояние, в данном случае, больных детей в больнице. По сусідству палата старого зразка. Дизайнерка впевнена, стан та атмосфера такого приміщення аж ніяк не сприяє одужанню. Відсутність власного простору, старі меблі та стандартний ще радянський ремонт – усе це не відповідає психологічним потребам пацієнтів. Родилась ідея, чому б далі як-то не допомогти і не зробити проєкт такої цілої палати, тобто це вже іменно дизайн пространства. И немножко мы изменили функцию в нем. Часто, да, там есть определенные часы, когда дети должны находиться в палатах. А в палатах условия, ну, не очень благоприятные. Торік перша дитяча вже була об'єктом уваги благодійної фундації Влади Брусиловської. Тут поставили четвертий модуль Куба Буба. Це ігрова конструкція, яка урізноманітнила консервативне середовище медичного закладу та зробила його більш дружнім для малечі. Саме вдалий досвід співпраці визначив локацію для створення першої сучасної палати для хворих на цукровий діабет. Сахарний діабет – це болезнь не тяжела, це болезнь, яка приводит к инвалидности. Для того, чтобы ребенку было максимально удобно, здесь кровати с ортопедическими матрасами, очень много света, розетки. За словами дизайнерки проекту, дитині треба провести щонайменше 2 тижні у лікарні під наглядом медпрацівників, щоб навчитися робити уколи інсуліну, вимірювати рівень глюкози у крові тощо. Під час розробки проекту особливу увагу приділяли саме дотриманню санітарно-гігієнічних норм. Медицинскими сотрудниками, то есть просматривались проекты, и они трансформировались, потому что до этого у нас были там идеи, которые не совсем соответствовали этим требованиям. Присутствует индивидуальное место пациента, и его особенность в том, что теперь у него есть своя зона. Эту зону ему помогает создавать вот эта третья стена, которую мы сделали. То есть человек может включить себе освещение прямо над своей койкой, либо верхний свет, либо боковой, если он там захочет книжку почитать. И вот эти лампы, они регулируются. Раковина максимально удобная, то есть ничего не будет проливаться. Для детей предусмотрен именно их уровень по росту. Теперь в палате появился шкаф, до этого его не было. Нову палату створили за місяць. Вона вже готова приймати перших пацієнтів. Анастасія Пернет, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.